Третій місяць без зарплати на Закарпатті в одному з районів не отримують платню лікарі, вихователі садочків та працівники культури. Така ситуація там відтоді, як виплати бюджетникам перекинули на місця. Торік жителі вже виходили на масовий протест. Як налаштовані зараз, дізнавалася Мар'яна Мартин. Оксана та Анатолій Андрійчаки навчають малечу музиці. Жінка грі на фортепіано, чоловік на кларнеті. Третій місяць сім'я з двома дітьми без зарплати. Живуть за кошти батьків-пенсіонерів. І послуги дорогі, за все треба платити, дітей в школу треба відправляти. Звільнятися із школи і їхати на Чехи. От одна можливість яка. У серпні працівників Воловецької дитячої школи мистецтв відправили у безоплатну відпустку, а з вересня зарплату взагалі перестали платити. Відтоді двоє вчителів звільнилися. Працюють на ентузіазмі і вихователі дитсадочків. Та ми працюємо, не оплачують, нам вже пообіцяли, що будуть оплачувати в кінці листопада. Але в нас таке натхнення, прагнення, кажуть, любимо свою професію, що чекаємо. Трохи більше пощастило медикам. З ними почали розраховуватись. Нині боргують лише зарплату за жовтень і листопад. Така ситуація у них вже не вперше. Були роки, коли ми взагалі отримували за заробітну плату продуктами харчування. Ну і що? І ми це пережили і пішли далі. Напруга, звичайно, є, але відношення в нас до всього таке. Треба трошечки чекати, тому що ми нічого не зробимо. Частково виплати бюджетникам з минулого року переклали на місцеві органи влади. А у них таких грошей немає. Нині Воловецький район винен працівникам бюджетної сфери 23 мільйона гривень. Зверталися і до президента, і до керівництва уряду, і я вже не говорю про до профільних міністерств усіх. І чекайте, чекайте, а потім кошти будуть, до нового року будуть. Воловецький район гірський і живе в основному за рахунок дотацій з держбюджету. Але вже другий рік поспіль кошти отримують не у повному обсязі. Вчителів та лікарів держава фінансує окремо. Однак і медична галузь цьогоріч теж недоотримала 8 мільйонів гривень. В райраді кажуть, якщо ж гроші із Києва так і не побачать, проситимуть допомоги в області. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.